близько 20 центнерів з гектара. За попередніми даними, така врожайність проса на цьому полі, розповіла кореспондентам Суспільного керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова. Сорт цього червоного проса – полтавське золотисте. Достигає за півтора місяці, тому його можна сіяти після збирання на цьому ж полі врожаю іншої культури. Також вирощують жовте і біле просо. Надія Іванова говорить, що так звані нішеві культури, до яких відноситься і просо, займають половину площі господарства, яким вона керує – майже 2000 гектарів. Це ті культури, мабуть, які в нас не залежать від зернової угоди, не залежать від портів. І в усі часи, як і зараз, вони відправлялися автомобільним транспортом на Європу. І також ці культури теж використовуються на внутрішньому ринку. Саме за рахунок логістики і того, що вони не так залежать від суден, то на них ціна на порядок вища. Це нонсенс, але ціна вища, ніж на льон. Сьогодні 270-330, навіть $350. Сьогодні трейдери, експортери платять за просо товарне. Агроном господарства Василь Сюрченко говорить, що для проса дуже важлива волога. Якщо її недостатньо, як цього року, на одній стаблині залишається один кущик. З іншого боку, каже агроном, просо швидше дозріло і його можна збирати напряму, комбайном. Зазвичай цю культуру скошують та залишають у полі дозрівати. У господарстві цього року просо засіяно на площі 343 гектари. Просо – це така культура, яка в першу чергу використовується на пшено. Кондитерки там використовують. На корм я не хочу сказати, бо це дуже, як сказати, жирно, але треба і птиці їсти. Канарейки, попугайчики, кури люблять просо. Навіть горобців тут ми не можемо відбитися з поля. Горобці люблять теж просо. Ну, в основному це продовольча культура. Головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв розповів кореспондентам Суспільного, що просом в області цього року засаджено 5082 гектари. Загалом, так званими нішевими культурами – 43 тисячі. Це 3% від усієї засіяної площі – 1 мільйону 300 тисяч гектарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.